Доброго дня. Ну, почуваюся позитивно поки що. Тільки 2 дні карантину, так що ще немає куди падати. Скажіть, будь ласка, а наскільки такі заходи впливають на вашу підготовку до Australian Open, перш за все? Непрості умови, правда? Як ви готуєтесь? Ну, звісно, це зовсім змінює ситуацію щодо підготовки і щодо того, на що ми тут розраховували. А насправді таких гравців, як я, буде приблизно 70 серед чоловіків і жінок, які не зможуть повністю готуватись до Australian Open. Так, це Марта Костюк з дівчат з нас потрапила в цю групу, на жаль. Звісно, це прикро, тому що в нас все було розписано, ми сюди приїхали з певними очікуваннями, але, на жаль, ну, тут є певний орган, тобто це влада, це Міністерство здравоохорони, яке веде весь цей процес, і вони прийняли рішення через те, що на нашому літаку була людина, яка мала позитивний тест після прибуття. Вони вирішили нас всіх посадити на жорсткий карантин. Це шкода, але ну, ми розуміли ризики, на які ми йшли, коли ми сюди летіли всі більш-менш. Тому будемо намагатися готуватись в домашніх умовах. Ну, я так розумію, ви не єдиний тенісист, якого ось, скажімо так, заточили в кімнату. Загалом, що вам відомо, можливо, про тих людей, які з вами летіли, чи вони так само у таких самих жорстких умовах? Ну, як я вже казав, 70 гравців в таких умовах, тобто весь рейс, який летів з Катару, останній, який відбував з Доги о 7:30 ранку, 15 січня, він весь посаджений на карантин. Там було 55 людей, з того 25 гравців. А всі вони зараз на жорсткому карантині, який закінчиться 30 січня. Звісно, під час цього карантину ми здаємо кожного дня тести і, можливо, нам його скоротять. Але я б на це не розраховував, тому що в Австралії дуже серйозно до цього ставляться. В них немає карантинних обмежень на вулиці, тобто люди тут ходять без масок, все відчинено, ресторани. І саме через це вони дуже побоюються того, щоб випустити нас раніше, аби, не дай Боже, розпустити вірус. Скажіть, будь ласка, Сергію, а як змінився ваш розпорядок дня, як в таких умовах вирішуються ваші побутові питання? Хтось же, напевно, повинен вам приносити їсти та якісь інші побутові справи, хто їх вирішує? Ну, насправді, двері відчиняти не можна теж. У нас в коридорі сидять 3 маршали від Міністерства здравоохорони, які повідомляють про несанкціоновані відчинення двері. Тобто в нас є санкція відкрити двері на стук, що нам принесли їжу, що нас прийшли тестувати, або я маю право відкрити двері, виставити прати речі та виставити сміття. Все, якщо я відчиняю двері просто так, ну, в нас можуть бути штрафи до 20 тисяч австралійських доларів за такі вчинки. Тобто тут до цього ставляться дуже серйозно, ми теж до того намагаємося ставити відповідально, але ну, це досить критично, тому що готуватись в таких умовах, звісно, мені пообіцяли, що привезуть там велосипед, привезуть якісь резини і чим, ну, речі, щоб я міг займатися вправами, фітболи і так далі, але, звісно, це все одно лімітує і 2 тижні без тенісу, це, в принципі, досить багато. Скажіть, будь ласка, от наскільки нам відомо, десь по сусідству з вами також на самоізоляції знаходиться ще одна українська тенісистка Марта Костюк. Вона вже навіть виклала відео, як вона тренується в номері. Чи відомо вам, яка в неї ситуація, чи до неї такі ж самі жорсткі обмеження застосовані? Санкції, ну, тобто обмеження застосовування до всіх одинакові. Тобто, хто на жорсткому карантині, немає різниці, в якому готелі. Вона зупинялася в Хаяті, мені здається. Ось ми з нею нещодавно розмовляли, до речі. Вона поки що, скажімо так, в доброму настрої, але зрозуміло, що в неї там ще 10 днів попереду, і насправді з кожним днем це важче і важче, тому що, ну, ти займаєшся, ти робиш все, але без повітря це досить важко. Наприклад, в мене, як і в неї, в кімнаті неможливо відчинити вікно, да, воно зафіксоване. Без повітря, ну, номери, скажімо так, не нові, тобто тут є пиль. І, звісно, це не найкраща умова, але Дякую, Сергію. Це був Сергій Стаховський. Чекаємо вже від вас відео, як ви тренуєтеся в номері, а ще краще відео перемог на австралійських кортах.